Здається, ми познайомилися через соціальні мережі. Тому що зараз, знаєте, кожен музикант має певну презентацію по інтернету. Тобто можна подивитись, послухати, власне враження отримати від побаченого і вже далі міркувати собі, чи запрошувати, чи ні. От, ну, якось ми знайшлися. Житомир в житті композитора Віктора Косенка займає особливе місце. 10 років піаніст викладав в музичному училищі. Цей період були написані його найкращі музичні твори. З 1938 року училище носить його ім'я. Одна з ініціаторок створення музичного колективу Анастасія Толстогон – найактивніша з виконавців та промоутерів музики Віктора Косенка. Я займаюся творчістю Віктора Косенка вже досить багато років. Для мене особисто створення такого колективу було якби такою певною паралеллю з таким подібним кроком Віктора Степановича, який створив тріо в житомирський період. Для скрипальки Наталії Павлової це не єдиний музичний колектив, в якому вона бере участь. Взагалі я просто люблю камерну музику. Для мене це дуже цікаво, коли всі інструменти рівноправні. І всі виконавці. Тому я завжди цікавилася і грала в різних складах. Це тріо саме для мене – це можливість виступати, можливість грати нові твори. Ми так і познайомилися на цікавості до творчості композиторів-романтиків, саме Віктора Косенка. Колектив багато часу працює над створенням концертної програми. Публіка, вона має щось винести для себе після концерту. І якщо програма складена вдало, то вона запам'ятовується людям. Тобто ми хочемо зацікавити, а не просто виконати. Це мені дуже подобається. Складати програму так, щоб був якийсь твір сучасний, якийсь твір більш старих часів, але щоб між ними була якась щось спільне, часом парадоксальне спільне. За 2 роки існування музиканти з концертами побували в багатьох містах України. Їх мрія – ліричні твори з романтичними інтонаціями відомого композитора Віктора Косенка пропагувати за кордоном.